До нас долучається Ірина Геращенко, співголова фракції «Європейська солідарність». Вітаю, пані Ірино. Всім глядачам «П'ятого каналу» доброго ранку, незважаючи на таку неспокійну і важку ніч. Як пережили цей ранок і цю ніч? Звичайно, як і всі українці, після таких неспокійних ночей, коли ми прокинулись не від будильників, а від вибухів у Києві, обдзвонили рідних, знайомих в Черкасах, у Харкові, в інших регіонах, де сьогодні, на жаль, ворожі ракети бушували і обламки там впали на території і житлових приміщень, і просто об'єктів, в тому числі в центрі мого рідного міста Черкаси. Звичайно, одне бажання працювати більше, аби допомагати Збройним силам України і протиповітряній обороні найшвидше просто покінчити з нашим ворогом. Не можу не запитати про участь президента в засіданні Радбезу. Був доволі потужний виступ і якісні пропозиції з боку України до наших партнерів і до Радбезу, власне, які стосувалися переглядів, скажімо, принципів діяльності ООН і загалом участі в Радбезі ООН Росії. План хороший і є мирний план, до якого можуть приєднатися наші країни-партнери. Але як тепер нам просувати ці ідеї і чи це дасть результат? Як взагалі лобіювати ці інтереси? Очевидно, що з 2014 року і особливо після минулорічного повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України стало надто помітним необхідність реформи міжнародних організацій, починаючи дійсно з Радбезу ООН, де Російська Федерація зловживає правом вето, порушуючи самі стандарти і фундамент цієї організації, закінчуючи ОБСЄ, Міжнародним комітетом Червоного Хреста та іншими структурами міжнародними, які сьогодні демонструють певну імпотентність і неможливість виконувати свої засадничі функції. Я погоджуюся з тим, що Російська Федерація незаконно займає місце постійного представника в Раді безпеки ООН і, по суті, заблокувала цю організацію, зловживаючи правом вето. І ми бачили, по-перше, хочеться подякувати від всіх нас потужному виступу президента не лише України, а й Албанії, який головував на цьому засіданні і показав, як треба давати по рукам Росії, яка достатньо нахабно поводилася, як завжди, під час цього засідання. І ми пам'ятаємо, що ця Нібінзя намагалася заблокувати виступ українського президента, на що президент Албанії зазначив, що йдіть геть з України з вашими військами. І після цього будемо говорити про стандарти Організації Об'єднаних Націй, які ви порушуєте. Мені здається, що сам формат, звичайно, те, що знову-таки всі країни засудили цивілізовані агресію Російської Федерації, злочини, депортацію незаконно дітей, на цьому особливо наголосили і представники Сполучених Штатів, і Франції, і Великої Британії, нелегальну депортацію, розлучення родин як геноцидні практики. Це важливо. Світ ще раз почув з вуст високих представників перелік злочинів Російської Федерації. В той же час от сам формат, коли знову-таки ця трибуна була використана і Російською Федерацією для найганебнішої брехні і маніпуляції. Ми знову почули від Лаврова про перевороти, нелегітимну власть, фашистів. Все це триває з 2014 року, ця маячня і спотворення української історії. Це все жахливо і неможливість прийняти будь-якого рішення, тому що воно буде заблоковано Російською Федерацією. І тому якраз ще президент Порошенко, і от я ще хочу зазначити, почав в 17-18 роках з генсеком ООН паном Гутєрешем якраз дискусію щодо необхідності реформи Ради безпеки ООН. І мені здається, що на Генеральній асамблеї якраз цьому треба приділити максимальну увагу і саме через Генеральну асамблею провести ці рішення. Тому що в Раді безпеки ООН все це буде заблоковано. Ми підтримуємо необхідність вигнання звідти Російської Федерації, ми підтримуємо необхідність участі там нових членів і Німеччина дійсно
робить величезний внесок сьогодні в питання миру і посилення НАТО, і безумовно, країни глобального півдня мають право більш сильного голосу в Раді безпеки ООН, і тому це потрібно вирішувати. Пані Ірино, до речі, в парламент буде так само. От ця тема не прозвучала, мені здається, під час і виступу українського президента, і інших учасників Радбезу. Але Російська Федерація теж, як практики геноцидні, по суті, да, спотворення української ідентичності, проводить нелегальні вибори на окупованих територіях. І от український парламент під час наступного засідання якраз прийме важливу постанову, заяву, звернення, в тому числі і до Організації Об'єднаних Націй щодо незаконних виборів, які Російська Федерація проводить на окупованих територіях Херсонської області, Криму, Луганської, Донецької областей. Чи може сьогодні парламент долучитися в якийсь спосіб до зняття цієї напруги між Україною і Польщею? Адже, схоже, ситуація заходить в глухий кут. Прямо такий, ну, якийсь вже не тільки економічний, а політичний клінч. Сьогодні вже бачили заяву прем'єр-міністра про те, що Польща не буде постачати Україні озброєння, буде сама озброюватися. Ну, по-перше, ми переконані в тому, що в Польщі так само будуть працювати національні інтереси, які в першу чергу зобов'язують всіх нас разом дбати про спільну безпеку Європи. І тому я переконана, що Польща, що стосується збройної підтримки України, не змінить свою позицію. Може бути, тут знаєте, емоції, передвиборча риторика, але в ключових питаннях підтримки України зброєю у нас, звичайно, я сподіваюся, ніяких змін негативних не буде. Якраз мені здається величезною помилкою спічрайтерів президента Зеленського закласти йому в промову на Генеральній асамблеї ООН цей недолугий і агресивний пасаж щодо сусідів. Це була помилка озвучувати в промові, присвяченій питанням безпеки і війни в Україні, ну, заяви, нехай не називались там Польща, але це читалося між рядків, подібні робити заяви на Генасамблею ООН, я вже було помилковим. Що стосується, ви абсолютно праві, цієї ситуації, Польща наш сусід і друг. Так, національні інтереси кожна країна дуже жорстко свої відстоює, в тому числі економічні. Польща зараз виборча кампанія, вона не завжди, на жаль, цивілізована. Це треба враховувати, що українське питання впливає, да, українські проблеми впливають на хід цієї виборчої кампанії. Але тут точно треба говорити, включати дипломатію, в тому числі міжпарламентську дипломатію. І от ця недолуга заборона українським депутатам на, по суті, виконання своїх обов'язків в міжпарламентському діалозі, вона є неправильною. Наприклад, наші представникам нашої фракції, і мені, і Миколі Княжицькому, який є співголовою групи дружби Україна-Польща, заблокували цього місяця участь в економічному форумі в Польщі. Це є ненормально, тому що ключовою темою цього конференції, форуму високого рівня якраз була безпека в Україні. Я переконана, що нам треба говорити з поляками, спілкуватися активніше. Вони точно нам не вороги. І ці кути згладжувати для того, щоб допомогти Україні, в тому числі в економічних питаннях, в аграрних питаннях, вирішити компромісно проблему експорту українського зерна. І щоб, звичайно, це не впливало на питання безпеки, допомоги фінансовій Україні і захисту наших біженців. Це є великі помилки сьогодні сваритися з усіма на всіх фронтах. І ми бачимо, що не вперше Офіс президента, який перебрав на себе функцію, по суті, Міністерства закордонних справ, то вони сваряться з міністром оборони, нашим великим другом Британії, то сваряться з Німеччиною, то сваряться з Китаєм і з Індією, на яких ми точно треба на свій бік якось перетягувати, а не давати тут пас Росії, ще, знаєте, сильніше обійняти ці країни. Ну, це все дуже непрофесійно, небезпечно, і я думаю, не час зараз Україні в нашій економічній і безпековій ситуації плодити нових ворогів. Ну,
не ворогів, можливо, і не плодити, але принаймні тих, хто перестане нам допомагати активно. Я думаю, звичайно, зовнішня політика – це дуже серйозна річ, щоб тут діяти як слон в такій порцеляновій крамниці. Це потребує, знаєте, інших якостей. І мені здається, що ну і президент Зеленський, ми дійсно, попри там те, що з 19-го року оголосили про опозиційність до нинішньої влади, але немає іншої політичної сили, яка підтримувала би всі речі, які направлені на євроатлантичну інтеграцію і захист безпеки України сильніше, ніж наша політична сила. Ми назовні завжди працюємо в один голос, захищаючи ці інтереси. Іноді, знаєте, професійніше робимо це, ніж слуги. І, звичайно, ми підтримуємо всі позиції влади, направлені на захист безпеки, територіальної цілісності, суверенітету України, санкційну політику проти Росії. Але там, де є очевидні ляпи і помилки, то треба виправляти. Дякую, Іро, за коментарі. Ірина Геращенко була з нами, співголова фракції «Європейська солідарність». Зараз в етері невеличка пауза. Повертаємося до вас о 10-й із останніми новинами.